Далі міжнародне життя на тлі масових протестів жовтих жилетів у Франції. 30 європейських інтелектуалів, філософів, письменників, лауреатів Нобелівської премії опублікували маніфест «Європейський дім у вогні». Лист надрукувало відоме французьке видання «Лібераціон». Ініціатором маніфесту став французький філософ та письменник Бернар Анрі Леві. Автори листа наголошують, Європа в руках популістів і потребує порятунку, особливо напередодні виборів до Європарламенту у травні. Тож маніфестанти закликають приєднатися до хвилі патріотів, які пам'ятають історію і поважають європейські цінності. У нас більше немає вибору. Ми повинні захотіти Європу або загинути під хвилями популізму, наголошують у листі. Тим часом на вулиці Франції виходять нові мітингарі. Вони називають себе червоними шарфами на противагу жовтих жилетів. Напередодні вони влаштували в Парижі акцію, що зібрала 10 тисяч людей. Виступали проти насилля, яким останнім часом дедалі частіше супроводжуються демонстрації жовтих жилетів. Червоні шарфи, кажуть, люди втомилися від блокувань доріг та атмосфери бунту. Це шкодить повсякденному життю і бізнесу людей. Я роками не виходив на протести, але сьогодні зранку я приїхав з Ліона, тому що насильство – це занадто. Шестеро загиблих, напади на журналістів, брехня в новинах та численні пошкодження. Я думаю, що більшість людей сьогодні тут, тому що їм набридла така неповага до демократії.